Зібралася перша сесія 8-го скликання міської ради в Бучі. Обранці отримали свої посвідчення та проголосували за перші рішення. Виборов посаду міського голови Федорук Анатолій Петрович і також ввійшло до складу Бучанської міської ради 6 партій. На сесії депутати обрали секретаря, утворили виконавчий комітет, підтримали проєкт рішення про створення постійних депутатських комісій та затвердили старост сіл Бучанської міської об'єднаної територіальної громади. Депутати переконують, налаштовані серйозно та вже готові впроваджувати кардинальні зміни для покращення життя містян. Повністю переконаний, що буду працювати на громаду, так? І відчуваю відповідальність перед тими людьми, які довірили мені бути тут. Особисто я буду лобіювати інтереси все-таки будівництва нових закладів дитячих, там, садочків і шкіл. Бучанський міський голова Анатолій Федорук заявив, що 8-ма каденція повинна стати найуспішнішою. Свою роботу бачить як відкрите і прозоре служіння громаді. Таким, каже, і є головні завдання для кожного депутата. Якою буде рада, ви своєму запитанні задали, покаже час. Я маю глибоке переконання, що ті програми, з якими йшли представники політичних партій, безпосередньо кандидати на виборчі перегони, обіцяючи і демонструючи свою здатність працювати задля громад, будуть визначальними в їхній діяльності. Тож нова сторінка в житті Бучі розпочалась, а штатний розпис міської ради та кандидатури на керівні посади будуть обговорюватися вже на наступних засіданнях. Таїсія Довгань, Олександр Енгстрем, новини «Правда тут».